Ще рік тому, 16 червня, депутати району ухвалили рішення про приєднання вузлової лікарні Королева до селищної. Однак тоді працівників залізничного медзакладу такі перспективи лякали. Усі боялися скорочень у разі об'єднання. Однак варто зауважити, що йшлося саме про приєднання однієї лікарні до іншої, а це значно м'якший процес. Наразі у Королеві функціонує одна – селищна лікарня. Були відповідні рішення, правда, трошки були зволікання із оформленням нового статуту і передачею передавального акту до нас у селищну лікарню. Але це питання вже вирішено, і минулої п'ятниці, 14 липня, є вже нова редакція, прийнята нова редакція статуту і затверджено передавальний акт. Головний лікар запевняє, побоювання працівників колишньої вузлової лікарні не справдилися. Усі робочі місця залишилися за ними. Скорочення не відбулося, пройшло об'єднання лікарень із затвердженням того штатного розпису, і загальна кількість працюючих зменшилася не набагато, були просто вакантні посади, а фізичного звільнення людей не було проведено. Наразі у селищній лікарні надають як амбулаторну поліклінічну допомогу, так і стаціонарну. Зараз функціонують терапевтичне відділення як у селищній лікарні в корпусі номер 1, так і в корпусі номер 2. Є проблеми тільки із наданням допомоги працюючим залізничникам та пенсіонерам залізничного транспорту у зв'язку з тим, що не заключені угоди, а це тормозилося із затримкою прийняття статуту, не заключені угоди про страховими компаніями, а також із громадською організацією «Лікарняна каса Львівської залізниці». Однак найближчим часом ці питання вирішать, переконує головний лікар. Каже, є ще кілька нюансів, які треба владнати, як-от недостатня кількість медикаментів. Виходимо із положення так, що частково хворі собі купують лікарства, як це є і в інших лікувально-профілактичних закладах, а частково ми їм надамо медикаменти тут. Загалом же лікарня обслуговує усіх жителів Королева, а також прилеглих сіл Затисянщини. Заступник селищного голови каже, рівень медичного закладу хороший, місцеві завжди добре відгукуються про якість надання послуг. При їхніх можливостях наявних, при тому фінансуванні, при тому обладнанні, я думаю, що рівень медицини в селищі знаходиться на досить високому рівні. Тож, попри побоювання місцевих та наявні проблеми, лікувальний заклад працюватиме і надалі, але вже у якості селищної лікарні.